Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні в нашій студії Андрій Іллєнко, український політик, народний депутат України 7 та 8 скликань, голова міжфракційного об'єднання Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді 8 скликання і так само заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Андрію, я вас дуже рада вітати. Доброго дня. Три тижні до парламентських виборів, і от як ви оціните загальну таку суспільно-політичну ситуацію в Україні, от в контексті того скандалу, який зараз в Укроборонпромі вирує просто, і в контексті того, що от відміна закону про незаконне збагачення, це страшенно збурило суспільство, як ставляться до цього в парламенті? Ставляться по-різному, тому що, власне, серед тих, хто, ну, треба нагадати просто, якщо ми говоримо про історію з відміною статті про незаконне збагачення, то подання до Конституційного суду було ініційовано якраз групою народних депутатів. 59. Так, 59 депутатів, де якимось таким дуже цікавим чином поєдналися як представники колишньої партії регіонів, так і нинішньої коаліції. Вони там об'єдналися разом в цьому питанні. Виникла така собі, бачимо, тіньова коаліція. Звичайно ж, ми, свободівці, категорично проти були цього подання і, звичайно ж, і не підписували його. І зараз вважаємо, що це є, по суті, наступ на ті якісь паростки боротьби з корупцією в Україні. Фактично, це такий величезний корупційний олігархічний реванш. Він уже от де-юре відбувся скасуванням цієї статті. Сказав Назар Холодницький, що це мінус 5 років у всій цій роботі, яку вже провели, хоч і з такими потугами. Безумовно. І тому сьогодні єдиний спосіб цю ситуацію відіграти – це вже, я думаю, реалістично це в новому парламенті провести туди достойних людей і відновити цю статтю в Кримінальний кодекс, тому що без неї немає сенсу в деклараціях, бо туди можна писати все, що завгодно. Немає сенсу в створенні цих антикорупційних органів, антикорупційного суду, бо чим він тепер має займатися? Це ключова стаття. І, відповідно, це просто, знаєте, от наріжний камінь вийняли з будівлі, і вона просто валиться. От так сьогодні валяться всі ці антикорупційні реформи в Україні, на жаль. І, до речі, от знаєте, якось ви сказали про цей скандал з мародерством в армії, я по-іншому не назву, на жаль, тому що це просто мародерство і державна зрада, по суті. От якось воно так дивно співпало. Тобто, з одного боку, в понеділок минулий виходить розслідування про крадіжки в Укроборонпромі, і на наступний день рішення Конституційного суду про скасування статті про незаконне збагачення. Знаєте, от може і не спеціально так планувалося, але вийшло дуже символічно. Ви знаєте, я думаю, що ці люди, вони думають вже і про те, що вибори можуть багато чого змінити. І, відповідно, вони вже планують своє майбутнє, я думаю. І вони думають, що дійсно ця стаття в нинішніх умовах, вона не діяла. Тобто, дійсно, там ми не мали за 4 роки жодного вироку по цій статті. Але, можливо, після виборів почала би діяти. І тому, до речі, вони, можливо, зараз поспішно перед виборами її відміняли. Тобто те, що відбувалося з цими крадіжками, це не просто навіть корупція, це державна зрада. І єдиною адекватною реакцією була би жорстка позиція правоохоронців, негайне затримання всіх фігурантів цих фактів, які були оприлюднені. Тому сьогодні я можу лише сказати, що, знаєте, є така аргументи, деякі так звані аргументи, що, мовляв, от раз це перед виборами всплило, значить це все ми навіть не повинні обговорювати. Ні, якраз. Ми повинні обговорювати не тоді, коли що всплило, а факти, які там є. Або там є факти, або їх немає. І оце обговорювати. А не про те, коли, як, там оця конспірологія. Да, безумовно, перед виборами ми знаємо, що дуже багато компрометуючої інформації вспливає саме перед виборами. Так і є. І не тільки в Україні. Але це ж не значить, що ми маємо просто від цього відмахнутися, сказавши тільки тому, що це перед виборами, і тому навіть нема сенсу на це реагувати. Треба реагувати, треба проводити реальні розслідування. Пане Андрію, от ви сказали, що наступна Верховна Рада, туди прийдуть гідні люди. А давайте от поговоримо про те, за яким виборчим законом ми будемо обирати новий парламент у жовтні 2019 року. Це ж нове виборче законодавство було одним із важливих пунктів коаліційної угоди. Сьогодні його немає, і от, власне, зараз парламент не, якби от, знайшлася ситуативна більшість 59 голосів за відміну закону, але чомусь не знаходиться голосів, щоб дійсно змінити виборче законодавство. І так, щоб це, вибори це наші такі пріоритети були, да, в роботі нинішньої Верховної Ради. Ну, дивіться, нас, свободівців, зараз є там п'ятеро. І, звичайно, ми... Ну, це мала сила, да, звичайно. Ми, то, що ми можемо, ми робимо. І ми намагаємося зупиняти деякі негативні процеси. Але ми розуміємо, що вибори – це якраз шанс змінити цю ситуацію. І от дивіться, виборчий закон – це те питання, яке сьогодні
є, напевно, найважливішим в роботі Верховної Ради от цього скликання. От що лишилося там ці там буквально там, може півроку роботи, але по факту, якщо ми говоримо про виборчий закон, це ще менше, тому що його треба прийняти принаймні до початку виборчої кампанії парламентської, тобто це, ну, до літа його треба точно приймати. Відповідно, це, напевно, знаєте, така останнє, що ще може ця Верховна Рада зробити, дійсно хорошого. Тобто, чому це важливо? Тому що ми розуміємо, що якщо Верховна Рада буде обиратися за старими правилами, то дуже важко буде дійсно суттєво покращити якість роботи парламенту. Але водночас ми також розуміємо, що нинішня влада не зацікавлена, на жаль, в зміні виборчого закону. Вони обіцяли це, але вони цього не виконали. В тому числі була обіцянка в коаліційній угоді з конкретним терміном 2001 квартал 2015 року, уже 2019 рік. І ну, я навіть не згадала цю дату. Так. Тому ми бачимо, що тут потрібен суспільний тиск. Товариство, тут потрібно, щоб кожен депутат, мажоритарник, приїжджаючи на свій округ, він бачив, що люди вимагають від нього це голосувати. Бо сьогодні в основному якраз мажоритарники найбільше блокують, бо вони не хочуть скасування мажоритарки. Але я, будучи мажоритарником від міста Києва і інші свободівці, ми за скасування мажоритарки і за відкриті списки. Але таких, як ми, мажоритарників обмаль. Ну, ви на своєму окрузі двічі перемагали. Це свідчить про те, що дійсно ви щось зробили таке, що люди оцінили вашу роботу. Але все-таки з іншого боку, мажоритарка – це можливість от мені, конкретному виборцю, бачити свого депутата на окрузі. Да? І він щось там зробить на мій запит. Або не зробить. Або не зробить. Але принаймні я його знатиму. А якщо от будуть зміни, тоді що? Ну, якраз от та модель, яка пропонується, вона якраз і поєднує з одного боку списочний принцип, тобто відсутність, по суті, як мажоритарки, але з іншого боку прив'язку кожного депутата до певної території. Тобто якраз та модель, яка пропонується, вона передбачає, що депутат прив'язаний, тобто кожна територія буде мати свого депутата, до якого можна прийти, який буде конкретно відповідальний за цю територію. Тобто цей момент якраз тут не є проблемою. Бо дійсно, чи не єдиний вагомий аргумент за збереження мажоритарки, який дійсно має певний резон, це те, що мажоритарка забезпечує, що от є конкретний депутат в конкретному окрузі. Але ж те, що пропонується, якраз теж забезпечує, але водночас нівелює ті ризики, які створює мажоритарка. Що мажоритарка – це є сьогодні той ліфт, через який проходить основна кількість неякісної частини депутатського корпусу. Але водночас є ще і закритий список. Тому ми якраз і говоримо, що має бути відкритий список. Тобто, коли людина голосує не тільки за партію, але й підтримує конкретного кандидата. Тобто, впливає на те, яке місце цей кандидат займе в списку. Тобто, не партія вирішує, а люди вирішують. І це теж знижує політичну корупцію, тому що ці олігархічні партії, вони тоді не зможуть продавати місця в списках. І по-друге, це знову ж таки підвищує якість народовладдя, тобто люди більше впливають на те, яким буде цей депутатський корпус. Хочу також поговорити з вами про мовний закон. От говорять про те, що деякі політики говорять про те, що відміна закону Ківалова-Колесніченка спричинила оцю війну на Донбасі. Ми бачимо, який був скандал такий міжнародний між Україною і Угорщиною, да, в зв'язку з Закарпаттям. Як сьогодні от ви бачите це національне законодавство мовне? Щодо Ківалова-Колесніченка. Значить, цей закон, слава Богу, відмінений, але, до речі, його відмінили буквально зовсім нещодавно. Він був відмінений буквально кілька місяців тому. Я сказала, що деякі політики говорять. Так, це, знаєте, політики говорять ті, які свідомо маніпулюють. Тому що вважати, що путінська і російська агресія проти України залежала від якогось голосування в Верховній Раді, коли навіть Путін потім роздавав медальки за так зване повернення Криму, де була дата 18 лютого, як початок, власне, цієї анексії. Тобто, і після цього ще хтось, і навіть потім сам Путін вже фактично робив явку з повинною і в якомусь пропагандистському фільмі сам казав, що ми це готували роками і тому подібне. Тобто, якщо якась людина вважає, що Путін готував роками цю анексію, розпочав її, а потім, виявляється, це все сталося тільки через якесь голосування в Верховній Раді, яке так, до речі, і не закінчилося нічим, тому що воно було заблоковане, то ну, ця людина свідомо маніпулює. І ще раз кажу, цей закон жахливий, він антиукраїнський, і нарешті, слава Богу, його відмінили. Стосовно цього закону, який зараз розглядається в Верховній Раді в другому читанні, ми подавали цілий ряд поправок до цього закону, частину з них враховано, частину ні. Будемо наполягати на розгляді наших поправок в другому читанні і будемо виходити з того, який буде фінальний текст цього закону. Наша
мета, щоб цей закон був не просто декларативним, щоб дійсно він забезпечував статус української мови як державної. Ми, безумовно, поважаємо права національних меншин і мовних меншин, але все ж таки ми розуміємо, що українська мова – це закон саме про українську мову. Має бути ще окремий закон про мови національних меншин, це теж важливо і це теж треба враховувати, але сьогодні ми розглядаємо саме закон про державну мову і треба це забезпечити реальними механізмами. Наскільки сьогодні закон про мову може бути, скажімо, таким ризикованим, небезпечним в період війни? Не буде, я вам скажу таку річ, що, ви знаєте, я дуже дивуюся, коли деякі, знову ж таки, політики, вони використовують і, наприклад, кажуть, що українська мова розколює Україну. Це смішно. Тобто, як українська мова може розколювати Україну? Як рідна мама може розколювати свою дитину? Це смішно. Тобто, це маніпуляція. Україна... Просто багато політиків використовують мову як якийсь такий, да, от, ресурс. Ну, ви розумієте, це просто люди, які, ну, вони просто проти української мови, ці політики. Вони просто не хочуть, щоб в Україні була українська мова. Тобто, ніхто ж не говорить про там, щоб хтось комусь має вказувати, як говорити в приватному житті там чи і так далі. Ну, мова йде про те, що українська мова повинна бути мовою, якою користуються чиновники, мовою, яка домінує в засобах масової інформації. Не повністю, але присутня там в достатній кількості. Тобто ті речі, які є в кожній країні світу. І ви знаєте, якщо ми говоримо про війну, то я вам відповім так. А от ви задумували, що саме туди прийшла війна, і саме там сьогодні окупаційний режим, де не було української мови, або її було обмаль. От саме туди. От чому? От розумієте, Суми знаходяться в 40 кілометрах від російського кордону. І слава тобі, Господи, ми не сюди ніхто не зайшов. Да, сюди ніхто не зайшов. А в тому числі і тому, що в Суми і Сумська область, вона переважно україномовна. В тому числі тому. А от подивіться на ситуацію на Донбасі і в Криму. Там майже не було українських шкіл. Там українська мова була вичавлена взагалі з публічного життя. І що ми отримали? Ми отримали там окупаційний режим. Саме там були найбільш сприятливі умови для виникнення цього окупаційного режиму. І саме туди прийшла війна. Тому українська мова – це фактор не просто культурної політики. Українська мова – це фактор національної безпеки. Ще раз кажу, з повагою до всіх. І я прекрасно розумію, що є багато людей, які в приватному житті спілкуються іншою мовою. І це їх право. Я на це право не збираюся зазіхати. Я лише кажу про те, що українська мова повинна бути державною мовою, реалізувати себе як державна мова, бо в українській мові нема більше країни, території, землі, де вона би панувала. Тому що в російської мові є Росія, в польської мові є Польща, в німецької – Німеччина. А яка мова, яка країна ще буде захищати українську мову, як не Україна? Це мова – це те, що нас робить українцями. Мова – це те, чому взагалі існує сьогодні українська держава? Тому що зберіглася українська мова. Як би її там не знищували, не забороняли всю історію, але вона вижила, ця українська мова. І сьогодні ми маємо її підтримати. Із 7 лютого ми маємо закріплення в Конституції стратегічного курсу України на членство в Європейському Союзі та НАТО. 334 депутати підтримали, і також багато дискусій про те, що от ми маємо бути позаблоковими, тому що коли ми йдемо до НАТО, то тоді, саме тоді Путін хоче нас забрати до себе. Ну, дивіться, у 2014 році Україна була офіційно і згідно законодавства позаблоковою державою. І це не зупинило, а по-моєму тільки підстігнуло Путіна до агресії. Тобто, позаблоковий статус України не зберіг, а багато в чому і спричинив агресію проти нашої держави. Тобто, уже ті, хто розповідає, що позаблоковість і нейтралітет – це гарантія нашої спокою, то вони вже маніпулюють, тому що це вже було і це не спрацювало. Це по-перше. По-друге, я далекий від того, щоб вважати, що якщо ми записали свою конституцію, то це не означає, що ми вже в НАТО чи в ЄС, чи НАТО наступний день приймуть. На жаль, ні. Як би мені цього не хотілося, але ні. Тому що крім нашого бажання, потрібні ще реальні кроки, реальні реформи, реальні зміни в країні. І плюс потрібна згода партнерів, які на це, власне, готові вже йти. Але поки щоб... в нас є війна, нас ніхто туди не візьме. Знаєте, от тут якраз я не зовсім з вами згоден. Я вважаю, що, от, наприклад, я б взагалі би так сказав, що от в контексті НАТО, я вважаю, що якщо в Україні приходить дійсно патріотична влада, яка зможе налагодити ефективну зовнішню політику, то це взагалі питання може бути вирішено достатньо швидко. Сьогодні вступ до НАТО – це більш навіть реальна перспектива, більш швидка, ніж вступ до ЄС. Тому що вступ до ЄС – це все-таки більше економічна історія, а вступ до НАТО – це військово-безпекова історія. І сьогодні я, до речі, думаю, що це навіть більш реалістично. Але я з вами згоден, дуже багато є проблем. І так легко
ми їх не вирішимо за секунду, навіть за рік, там, за два. Це доволі велика робота. І тому, безумовно, «Свобода», ми голосували за ці зміни. Але ми також розуміємо, що це декларація. Це правильна декларація, але лише декларація. Ще потрібно багато працювати, щоб цю декларацію зробити реальністю. І плюс, давайте бути реалістами. Поки що, от на сьогоднішній день, на жаль, як би мені не хотілося, але ми маємо перш за все розраховувати тільки на власні сили. Тобто ми, якби ми були в НАТО вже там, як Польща, як там Прибалтика і так далі, то нам було б, звичайно, легше. Але ми, на жаль, згаяли час. От є влада, яка була в Україні, там різні змінювалися, там, починаючи з 91-го року, вони згаяли цей час. Замість того, щоб рухати країну, в тому числі до цих там блоків, і проводити дійсно реформи в країні, вони цього не робили. І в результаті ми отримали 14-й рік. І були не готові абсолютно. І тому сьогодні ми маємо в тому числі зробити певну роботу над помилками і не повторювати їх в майбутньому. З вірою в Україну. А як же? Дякую, пане Андрію, за нашу розмову. Я нагадаю, сьогодні в ефірі працював Андрій Іллєнко, народний депутат України 7-го та 8-го скликань, голова міжфракційного об'єднання Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді 8-го скликання. Дуже дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.